Євген Тютюн – тренер з бразильського джиу-джитсу вже 5 років. До команди джитсерів бере дітлахів з 4-річного віку. Головною метою свого тренерства вважає виховання дітей як успішних спортсменів і хороших людей. Іван Лук'яненко – спортсмен. Почав займатися спортом в 11 років. Багаторазовий чемпіон національних рейтингових чемпіонатів України з бразильського джиу-джитсу Ukrainian National Challenge. Даніель Ярошенко – спортсмен. Почав займатися джиу-джитсу у 4 роки. Наймолодший чемпіон команди. Чемпіон та призер національного рейтингового чемпіонату України Ukrainian National Challenge. Чемпіон Кубок Півдня України з бразильського джиу-джитсу. З молодими спортсменами Тетяна поспілкується трохи пізніше, а я вітаю вас, Євгене. Доброго ранку. Скажіть, будь ласка, джиу-джитсу, у чому кардинальна відмінність від інших єдиноборств? На чому акцент ставиться саме у цьому виду єдиноборств? Ну, кардинальна відмінність, спочатку воно пішло від традиційного японського джиу-джитсу. Угу. Основне таке відлічі – це те, що у нас 80% роботи йде на партер. Uh-huh. У нас робота в стойці і робота в партері, тільки у нас в партері йде 80% всієї роботи. В основному це робота на землі. Тобто це як боротьба більше? Не то, що більше, це конкретна боротьба, просто uh-huh. що боротьба буває в стойці, буває в партері, тобто uh-huh. різні рівні боротьби. От. І у нас основне направлення – це партер. Угу. А наскільки в Миколаєві розповсюджена саме цей вид єдиноборства? Ну, смотря з чим сравнюємо. В принципі, Миколаїв розпространен, але угу. якщо сравнювати, допустимо, з тим же самим Києвом, або Кіровоградом, то не дуже сильно розпространен. Але у нас є не одна команда, у нас 4 команди, як мінімум, в місті, які займаються бразильським джиу-джитсу. Угу. От, тому, в принципі, набирають дуже хорошу популярність, великі обороти. А якщо порівнювати в Миколаєві з іншими видами, то... Ну, якщо брати з неолімпійськими uh-huh. видами, то доволі-таки хорошо. Тобто можна говорити, що це розповсюджений в Миколаєві. Да. Тобто є ймовірність, що я, зустрічаючись на вулиці з кимось, можу отримати декілька прийомів джиу-джитсу? Буває, звісно. Буває, так? Така завжди є. Скажіть, будь ласка, як відбувається навчання? З якого віку взагалі можна починати займатися і треба починати займатися? Ну, я взагалі беру з 4 років. Uh-huh. Взагалі, на самом деле, ізначально я планував брати з 5 років, але просто були люди, які хотіли дітей віддати вже з 4-х, uh-huh. вони були дуже активними, а джиу-джитсу, в принципі, активний вид спорту, там, де дуже багато движень, тому батьки вже попросили мене створити групу з 4-х. Ну, я зараз беру з 4-х, от Даніель Ярошенко, как раз о котором говорили, он начал заниматься в 4 года, сейчас ему 5. Угу. Тобто для того, щоб стати професійним спортсменом, десь 4-5 роки треба вже починати? Ну, в ідеалі, так. А найпізніше? Ну, тобто, самого позднього возраста нет, потому что если там открыть тот же самый интернет Америку, либо Бразилию, uh-huh. где-то все очень сильно распространено, бывает, что люди занимаются и в 60 лет начинают заниматься. То есть тут джиу-джитсу настолько разносторонне, что можно подобрать стиль и ритм тренировки под себя в зависимости от своих особенностей. Як саме відбувається заняття саме з дітьми? От уявимо, що зараз нас дивляться батьки, які, ну, можливо, захочуть віддати своїх дітей на джиу-джитсу. Що саме відбувається, які акценти, які сильні сторони розкриваються у дітей? Ну, смотри, по поводу тренировок, все залежить від возрасту групи. Тобто, у мене, допустимо, є групи 4-6 років, 7-10 років, 11-17. Тобто, якщо брати таких самих маленьких дітей, то у них це, ну, в принципі, у всіх йде стандартна розмінка. У мене стандартна базова борцовська розмінка йде на всі групи. Uh-huh. Після розмінки, якщо це маленькі діти, у нас йдуть подводящі упражнення, у нас тут подвижні ігри, мінімальна отработка прийомів. Ну, я буквально от таким маленьким дітям я даю 1-2 прийоми, не більше за всю тренування, ну, щоб вони хорошо це усваювали. От. І після цього йде один раунд боротьби, щоб дитина привикав до тілесному контакту. Тобто боротьба мінімальна в партері вже починається, іноді в стойці, але в основному це партер, щоб ізбежати травматизму. Ну, опять-таки, і знову в кінці йде УФП, обща фізична підготовка. Uh-huh. Здесь в цьому плані групи 4-6 років, самий головний акцент, це йде на те, щоб дитина гармонічно фізично розвивався і на те, щоб йому було цікаво. Для цього у нас подвижні ігри. Вот. Ну і, звісно ж, я не упускаю обов'язково, тобто у мене не чиста фізкультура, навіть uh-huh. самим маленьким я обов'язково прививаю самі маленькі такі базові аспекти техніки. Добре, скажіть, от батьки таки вирішили віддати на джиу-джитсу. Декілька порад, як їм треба підготувати себе, дитину, от, до відвідин вашої. Ну, дитину как бы особо готувати не треба. Діти, uh-huh. в принципі, не люблять контактувати зі своїми сверстниками, з другими дітьми, тому здесь не треба, що там, мінімальний набор, шорти, футболка, тапочки, вода. Uh-huh. От, а родителям просто треба прийняти тот факт, що вони привели дитину на тренування, все, на час, либо півтора, в зависимості від групи, да, вони просто повинні либо понаблюдати, либо
отойти. Если это маленькие дети, я рекомендую выходить, потому что дети отвлекаются. Самые маленькие дети отвлекаются. Дети, которые там старше там, 8 лет, они уже нормально работают, они сосредоточены на тренировке, маленькие самые дети не отвлекаются. Поэтому самое главное – это не мешать тренеру вести тренировку. Зрозумів вас. Якраз таки до юних вихованців ми і переходимо. Тетяно, як там у тебе справи? Так, слушна порада, я думаю, почула, що не заважати тренеру, і тоді будуть дійсно класні тренування. І дійсно я зустрічаю зараз, сиджу поруч зі справжніми чемпіонами Миколаєва з бразильського джиу-джитсу. Це Іван Лук'яненко та Даніель Ярошенко. І Даніель у нас наймолодший чемпіон Миколаєва. Я вас вітаю, доброго ранку вам. Ну, розкажи, Іване, я поки що Даніеля залишу, нехай трохи збирається з думками. Ти найстарший. Ну, ти вже дорослий, почав займатися в 11. Розкажи, що тебе спонукало займатися саме цим видом спорту? Мені подобається цей спорт, тому що це як в шахматах, треба міркувати, який крок треба зробити. Якщо противник зробить крок на тебе, то треба зробити інший. Угу. Тобто ось така математика у вас, так, джиу-джитсу. Даніельчику, розкажи, чим тобі подобаються тренування? Такий наймолодший, я думаю, це той, хто відволікається інколи на тренування. То розкажи, чим тобі допомагають і подобаються вони? Так, Даніель у нас трохи розгубився. Я думаю, йому точно подобається, але не сьогодні, не зараз. Отже, ви берете участь у різних чемпіонатах. От розкажіть, який рівень взагалі, от з вашого погляду, скільки взагалі дітей, і коли хвилювання вас, ну от ви хвилюєтесь, що вам допомагає зібратися? Тренер допомагає зібратися, так? Команда. Є підтримка, так? Так. Ну, я думаю, хлопці зараз трохи нервують, тому що це не поєдинок, це не битва. Я просто хочу показати, що дійсно ось такий маленький хлопчик, але вже у себе на шиї тримає дійсно велику кількість медалей. Я думаю, це навіть найскладніше. Ну, нехай хлопці трохи збираються з думками. Я думаю, зараз показувати прийоми буде їм набагато легше. Так, я вже встигла пересісти. Як обіцяли, зараз Євген та Іван покажуть нам основний прийом з бразильського джиу-джитсу. Ну, а Даніеля я забрала до себе, щоб він менше хвилювався і, можливо, там не заважав тренуватись. Тож, прошу вам зараз слово. По поводу прийомів. Причем то, что отличие пространства. Приемов стойки очень много, но мы вам сейчас покажем два-три самых частых, которые мы чаще всего используем. Один из них проход ноги, второй посадка в одну ногу либо в две ноги. То есть приемы не сильно амплитудные, чтобы здесь вам студию не разрушить. Угу. Проход ноги. Это погано. Слухайте, ну це... Я не знаю, як батькам не страшно віддавати дитину на такий вид спорту. Це нормально, це професіонал. То, що відбувається в стойці, то, що ми чаще всього використовуємо. Далі партер. Якщо грати по партеру, то по прийому. Саме основне візитна карточка бразильського джиу-джитсу – це треугольник із закритого гарда. Далі, по поводу прийому, ще один із самих розпространених – це армбар, болевой на руку. Мені страшно дивитися. Все нормально. Далі – удушення отворотами. І візитна карточка Вані – це обратний треугольник. Візитна карта, ти уявляєш вже? Угу. Тобто прийом є візитівкою буквально. Це трикутник? Так. Слухайте, це трикутник. Ну... Є багато варіацій. Так же саме і закрита карта – це прийом Кімура. Дальше множество различных свипов, переворотов. Дальше из-под действия колен на животе болевой на руку, так же сам. Одна из доминирующих позиций – это маунт. Из него очень много вариаций, я предпочитаю своим детям давать именно прием американо. Узел плеча. Также те же самые удушения отворотами. Та же самая кимура. І той же самий притяг. Я все запам'ятав, буду повторювати кожен день. Дякуємо вам за тренування. Даніель, ти теж так робиш?
А Даніель може показати при болівій на руку. Я думаю, Данільчик сьогодні трохи розгубився. Ну, він іде тренуватися. Пішов тренуватися, Данільчик. Я вам дякую. Я не знаю, чи встигне він показати. Так. Готується. Так, ну я думаю, не можна не показати. Дивіться, як він це робить. Просто такий малюк, 5 років. Так. Чемпіон. Все. Я відчуваю біль тренера вже. Супер, супер.